створення рівних можливостей для всіх людей без винятку. Це одне з основних завдань для суспільства, що прагне розвиватися у демократичному європейському напрямку. В нашій державі скасували позаконкурсний вступ до вишів. Від грудня 2015 року до закону про вищу освіту внесли відповідні зміни. Це означає, що діти, які раніше могли покладатися на помітку в графі «право на першочерговий вступ», тепер будуть на рівні зі всіма на конкурсній основі змагатися за бюджетне місце. Уряд таким чином поставив крапку у цій тут багатолітній суперечності, коли існували пільгові категорії, які йшли поза конкурсом. Мова про дітей з сімей шахтарів, військовослужбовців та правоохоронців, які загинули при виконанні професійних завдань, дітей тих, хто постраждав внаслідок Чорнобильської катастрофи, і навіть дітей-інвалідів. Однак стосовно цієї категорії вступників з'явилися і нововведення. Відтепер діти, які за станом здоров'я не можуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання, можуть вступати до вищих навчальних закладів без нього, лише за результатами вступних іспитів. Це дуже контроверсійна норма. По-перше, через те, що я собі особисто не уявляю, як люди, які за станом здоров'я не можуть піти на ЗНО, але можуть чомусь піти навчатися, як вони це будуть робити. Так, тут абсолютно відсутня логіка. Крім того, цей величезний корупційний ризик. Знову виникає спокуса дістати довідку про нездатність дитини витримати ЗНО. І така практика, кажуть самі студенти, не нова. Во времена моєго вступу в університет, то есть, как бы, большинство дітей просто либо делали себе справку, либо родители помогали делать справку, либо родители сами себе делали справки. А у нас куча экзаменов, куча вступных всяких разных вот этих в школе «здай», «ЗНО здай». Кількість бюджетних місць в університетах обмежена, кількість охочих стати студентом – чимала. Тож права одних абітурієнтів не повинні прибільшуватися за рахунок применшення прав інших. Така позиція Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Це дискримінаційні норми, встановлення пільг для категорії певних дітей. Тому що вступ до вищих навчальних закладів має визначатися виключно за наявності певних знань. Всі діти мають бути рівними в рівних умовах. Для особливих людей особливі умови. Подібну точку зору, звичайно, теж не похитнути однією поправкою до закону. Люди з інвалідністю – це особливі люди. І ці пільги не можливість цим інвалідам мати хоч якусь льготу при вступі на вузи. Тому що якщо в них буде рівна конкуренція, то, звичайно, на мою думку, буде важко конкурувати. Але тут пан Сергій сам собі суперечить, адже здобув 3 вищі освіти і хоча й міг розраховувати на позаконкурсний вступ, вирішальними, каже, завжди були його знання. Своєрідна пільга просто додавала впевненості. Стосовно справедливості чи несправедливості позаконкурсного вступу дітей-інвалідів, самі студенти висловлюються дуже помірковано. Проте не всі раді були пожертвувати власним місцем у виші на користь абітурієнта з інвалідністю. Вважають, що пільговику не рівня. Одні діти тягнуться до знань з усіх сил, а інші просто користуються становищем і якою-не-якою підтримкою держави. Когда среди как инициативной молодежи, которая действительно пытается найти свой путь, их ими пренебрегают, это неправильно. Потому что наша страна должна создавать свое будущее при помощи молодых инициативных студентов, которые могут стать профессионалами в будущем, которые хотят этого. Якщо дитина потребує соціальної підтримки, то університет тут ні до чого. Навчання у ньому не є видом соцзахисту. В той же час способів підтримати незахищені категорії населення є більше, ніж достатньо. Тут треба ставити питання про доступність дитини на рівних з усіма до складання там, іспитів або подання документів, доступу до навчального процесу і таке інше. Отут і починаються проблеми. З адаптивним оснащенням в Україні взагалі і у вишах, зокрема, зовсім не все бездоганно. Мова про такі елементарні речі, як пандуси чи ліфти, пристосування навчальних матеріалів для зручності людей з вадами зору чи слуху. Виходить так, що діти-інваліди вступають до вишів, але потім мусять терпіти масу незручностей під час навчання. В ідеалі ж все повинно бути зовсім інакше. Інвалід поступає в вуз. Здорове середовище. Він себе там вже відчуває не інвалідом, а серед інших студентів такі на рівні всіх. Однак в Україні це не більше, ніж фантазії та мрії. Тут освітній процес і навчальне середовище нерідко виклик для здорових дітей. Що ж говорити про дітей з інвалідністю?
Якщо люди конкурентоздатні один одному конкурувати і в певних умовах однакових знаходяться, тоді дійсно принцип рівності – це реальний. Сьогодні не надала держава рівні умови, рівні можливості усім дітям без виключення мати, скажімо так, конкурентоздатне своє середовище. Справа часто зовсім не в неготовності чи небажанні адміністрації університетів звертати увагу на потреби інвалідів. Деякі виші в Україні навіть орієнтуються конкретно на цю групу абітурієнтів. Однак все знову впирається в гроші. Фінансування на покращення навчальних умов недостатньо. Хоча ідеї, як допомогти тим, хто потребує допомоги, є. Існують різні ідеї на кшталт безоплатної допомоги до університетської підготовки, яка б, власне, підтягнула той рівень знань, який би дозволив цим пільговим категоріям зі всіма вступати на загальних засадах. Мета – конкурентно спроможне середовище, в якому вища освіта – це не пільга, а досяжна можливість кожного.